міськ відділ тоді був. Ні. Чого? Ви не законуєте, ви не виконуєте закону умови поліцейського, я вас затримую. Які? Я машину не бив. Машину не бив. Успокойся! Успокойся, блін, скотіна, успокойся, вб'ю зараз. Я машину не бив. Відбувалося все на виїзді від авіазаводу на вулицю Ківерцівську. На саму вулицю Ківерцівську. Там охоронявся мій страховий випадок і чую удар автомобіля. Хундай, здається. Паркетник. За кермом хто перебував? Пан Зайця. Цього паркетника? Так. Ви це особисто бачили? Так. Тому що він мене, вибачте, коли я підійшов до нього, він мене підписав. Якщо людина вважає, то я її зацепив. Не так, шановні, приїдете, значить, зараз з працівниками поліції наркодиспансер для усвідомлення. Я за рулем не був, чого? Відстави. Відстави. Я вам чисто зрозумів, є документи, що свідчують вашу особу? Було запрошено громадянина в наркодиспансер. Проїхав наркодиспансер. На місці він відмовився проходити? Так, на місці відмовився. Запросили диспансер? Запросили диспансер, погодився проїхати в наркодиспансер. Наркодиспансер також відмовився проходити огляд. Після чого було запрошено проїхати в міськвідділ, для того, щоб з'ясувати всі обставини ДТП, так як на місці це неможливо було зробити. Не реагував Володимир Григорович на неодноразові вмовляння проїхати в міськвідділ, після чого були вдягнуті застосовані спецзасоби, вдягнуті кайданки та доставлені в міськвідділ. Я звертався до вас в автомобілі по прислідуванні ВОН і прислідуванні, коли ви діли кайданки, про необхідність надання допомоги, що я гіпертонік і в мене ішемічна хвороба серця і доставити в госпіталь. А чогось не хоче цей Вовченко брати телефон. Може ви, як старший начальник, йому скажете, хай порадите, ну порадите йому. Ви ж мене знаєте, я вас знаю. Як. А хто зараз там ВБ очолює у вас? Хай би під'їхав сюди до міськвідділу на моє прохання.